Слава Україні! Український народе! Так швидко час відлічує другу річницю Революції Гідності. Дозвольте народне віче розпочати із славня України. Достойні наші залучів'яни. Щоб відтворити цю атмосферу тих двох років тому, напевне, що не цілком нам вдасться. Тому що ці пережиття, цей адреналін, який в крові людини виділяється у часі пережиття, небезпеки життя людини, напевне, що відсвіжити можемо тільки в своїй пам'яті і в своїй молитві. В сьогоднішньому дні архістратига Михаїла ми зібралися для того, щоб вшанувати пам'ять тих, які віддали своє життя, тих патріотів, молодих хлопців, цих наших рідних і близьких, таких самих, як ми. Одна річ відважніших, набагато відважніших, ніж ми. Можливо, сьогодні ми також будемо в своїй молитві сподіватися на Боже милосердя і любов, бо каже, що хто стукає, тому відчиня, хто просить, тому дасться. І ми мусимо молитися і просити лише в молитві. Ми сподіваємося, що Господь Бог дасть добрих провідників, добрих, щирих людей, які будуть дбати за нашу українську державу. Можливо, в молитві ми можемо просити Бога, щоб Він навернув наших ворогів, які, можливо, не усвідомлюють, що життя має ту саму цінність і святість, і не має більшого, ні меншого. І кожен ангел, який сьогодні тут присутній у вашому тілі, є тим самим ангелом над кожним із нас, що найменшим чи стареньким. Тому ми будемо молитися і просити. Можливо, багато людей, які вже вдома лежать собі і відпочивають. Можливо, багато таких біля нас завжди людей було, є і буде. Вони будуть бачити так Україну, інші в інший спосіб. Одних ешелонами будуть вивозити в Сибір, а інші будуть собі лежати на дивані і дивитися, і казати собі, що напевне так воно є все зле. І Бог не здалий, і люди не здалі, Україна не здала, всі не здалі. Один добрий диван і той ящик, який завжди наповняє людину якихось своїх мультиків кольорових. Тому молімося за всіх. За всіх нужденних, страждаючих, за наших патріотів, які є зараз разом із військовими, регулярними військами, стоять на обороні нашої держави. Тому що ніхто інший не буде охороняти, як ми самі не будемо охороняти. Нікому ми не потрібні, якщо ми самі не будемо собі потрібні. Молімося за всіх наших рідних і близьких, наших родичів, які зараз є на передовій, які, можливо, не в комфортних обставинах і куди холодніших моментах перебувають на передовій. І хай кожному на сумлінні буде, щоб служити своєму українському народові. Не тільки собі служити. Бо так погане роблять. Вони люблять своїх дітей так само, як і ми. Але робімо щось для нашого народу. Любімо наш український народ. Обнімаємо його, горнімо його. Лише в єдності сили народу. Каже, Боже, нам єдність подай.
Тому до Пресвятої Богородиці за кращу долю. А після молебня ми візьмемо панахиду за тих, які вже спочивають у Бозі, за тих, які кажуть, ми вже вдома, а ви ще в гостях. Усек час і навіки вічні. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Діл від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Пресвятая Богородице, спаси нас. І тому це, напевне, це якраз слова ці для того, щоб ми сьогодні подякували тим людям, які стікали кров'ю своєю гарячою для того, щоб нас в якийсь спосіб показати, що в нас немає іншої хати. Завжди хотіли десь прагнути то до Росії, то ще в якісь інші держави. Але поміж тим забуваємо, що всюди добре, вдома найліпше. І це є наша хата, словами митрополита Андрія Шептицького, наша хата, яка нікого не цікавить, крім самих нас. Тому ми з пам'яті до тих молодих хлопців, тих людей щирих, добрих, з великим серцем, які віддали своє життя за нас, за наших дітей. Навіть за нас тільки постійки, але за наших дітей, які прийдуть, тому що вони хочуть жити в добрій державі. Благословен Бог назавжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. То не страх, а лють правдива у серцях повстала. Бо терпіти вже не сила, гідності пора настала. Просимо у Михаїла, звитяжця святого, щоб стояли на колінах ми лиш перед Богом. Відверни кровопролиття від свого народу, забери усі жахіття, даруй нам свободу. Щоб минулось лихоліття і не ховала б сина, в 21 столітті мати Україна. Майдан завмер, молитва і сльоза, від згустків болю, смутку і печалі боліло в грудях. Сотню проваджали, небесну сотню в сині небеса. Вони ставали у ангельський стрій, один за одним мовчки у колони. І їх єднав не карп рубців і ран, не дати смерті в ці холодні труни. Любові до вітчизни чисті струни торкав молитвою стривожений Майдан. Самвел Нігоян, Юрій Вербицький, Михайло Жизневський, Роман Гурин, Назар Войтович, Сергій Байдовський, Ігор Костенко, Василь Аксенін, Георгій Аручинян, Олександр Балюк, Іван Бльок, Володимир Бойків, Сергій Бондарчук, Олексій Братушка, Валерій Брезденюк, Богдан Вайда, Роман Варениця, Віталій Васильцев, В'ячеслав Ворона, Устим Голоднюк. Слава Україні! Дорогий мій незабутній Золочівський Майдане, дуже швидко минули ці 2 роки. Нас і тоді було небагато, нас і зараз небагато. Тому що Майдан не для всіх, Майдан для вільних людей. А поки в наших серцях десь є хоча б куточок, де зачаїлася неволя, ми не підемо на Майдан. Вільних людей ніколи в жодному суспільстві не було надто багато. І тому сьогодні, як і колись, як і 2 роки тому, ми бачимо ті самі обличчя. Обличчя тих людей, для яких Майдан не закінчився. Тих людей, кожен з яких має свій маленький чи більший Майдан. Вдома, на роботі, на вулиці, в розмовах, в переконаннях.
А багато людей з своїми майданами поїхали на схід України, щоб зробити його отим східним майданом, щоб виборювати його, щоб повернути його Україні, так як він був до окупації 39-го року. Дорогі мої побратими, посестри, на жаль, і той Київський майдан не закінчився. Ви бачите, які конвульсії нашої вже майданом обраної, висунутої влади робляться для того, щоб показати, ніби розслідування йде злочинів на Майдані, ніби от-от знайдуть винуватих, хоч всі їх знають, ніби от-от зміниться, будуть реформи, будуть покарані злочинці, будуть винагороджені герої. Це ж не буде не скоро, на жаль. Тому що багато з нас заспокоїлося. Багато з нас вирішило, що Майдан закінчився. Дехто, як це часто буває, розчарувався, зневірився і сказав, Майдан мені нічого не дав. Тому що людина завідомо чекала, що їй мають щось дати. А Майдан нам, на жаль, дав смерті кращих людей. Але ці люди запалили нові зірки, вони запалили свічки в наших серцях. І ми вже зовсім інші, і ми вже такі не будемо, як до Майдану. Оце дав нам Майдан. Майдан навчив нас не боятися. Нас небагато тих, що не бояться. Можливо, ще десь в нашій Золочівській прокуратурі не поховані далеко папки на тих, хто тут стояв. А я це знаю достеменно. Що на учасників, на активістів, на представників групи руху національного спротиву були заведені справи. Чекали команди. Можливо, Небесна Сотня врятувала багатьох з нас. Врятувала своїм життям. Знаєте, хочеться, відзначаючи дату, вітати з чимось. На жаль, це не та дата, з якою вітають. Але це дата, яка нагадує. Тому що поки ми молимося за тих героїв, які відійшли від нас, поки ми пам'ятаємо, вони живуть. І знаєте, от я стояла тут і думала, оцей роздум давно в мене в голові і не покидає мене. Зараз схід і війна, там теж свій Майдан, там наш Майдан. Але, дорогі мої, повертаються ті солдати, яких чекають. Запам'ятаємо це всі. Вони зараз в набагато гіршій ситуації, ніж ми. Так нам виносить мозок від невідомості. Ми слухаємо новини суперечливі, ми слухаємо багато брехні. Багато з нас готові щось робити, не знають що. А вони там сидять місяцями немиті, тому що треба економити воду. Це я знаю з розповідей наших злочівських бійців. Вони іноді стоять в подертих черевиках, скручених скотчем, або шнурком, або куском дроту, тому що відлетіла підошва. Це оті наші хвалені берці, які постачає Міністерство оборони. Вони дуже часто не витримують і починають пиячити. Люди, які ніколи не вживали алкоголю. Це є величезна проблема. І я зараз, можливо, від теми Майдану, але все-таки даруйте мені, я мушу на цю тему перейти. Я прошу всіх вас тут присутніх, якщо ви знаєте когось з своєї родини, хто зараз на сході, якщо хтось з ваших однокласників, однокурсників, сусідів по будинку, якщо ви знаєте, що ця людина там, довідайтеся його телефон і зателефонуйте. Повірте, вони дзвонять, вони часто дзвонять і кажуть, маєте хвильку часу, поговоріть зі мною, бо я не маю з ким поговорити. Це не коштує великих грошей. Але якщо ми всі це зробимо, то ми, повірте, набагато часу скрасимо оцей побут військовий нашим побратимам. Мені вчора мій співробітник Володя Шайген приніс лист, який написала його
донечка в 3-му класі, дорогий солдате. Вона описала свою родину, що має братика і сестричку. Вона написала, в якому класі вона вчиться, що вона добре вчиться. Просто роздуми дитини. І в кінці написала: «Дякую, що ти мене захищаєш. Мене і мою родину». Це зробила дитина. Я думаю, що кожний дорослий може написати те саме, скільки б вам не було років. Там ті листи розходяться, як гарячі пиріжки. Хлопці їх носять під бронежилетами і вважають своїми оберегами. І тому давайте не будемо згортати наш Майдан, тому що ті шини, та бруківка, ті бочки з дровами, вони, знаєте, вони незримі, вони отут, і вони там, хлопців. І все одно Путіну і Росії нічого не світить, тому що України вони не здолають, а всіх нас не вб'ють. Давайте множити оці майдани, ті добрі майдани, ті патріотичні майдани. Давайте зробимо все, щоб наші хлопці повернулися. І тоді разом з ними ми Україну набагато швидше відбудуємо. Я дякую всім мамам, татусям, дідусям і бабусям, які привели діточок. Ті діти вже будуть інші, ті діти вже будуть кращі. І я не маю сумнівів, що вони будуть жити в прекрасній державі, в прекрасній Україні. І великою мірою тому, що саме ви привели їх сьогодні вшанувати пам'ять героїв Майдану. Я дуже вдячна вам всім за цей Майдан, тому що мені випала висока честь бути одною з вас. Ми тут стояли незалежно від того, яка погода, незалежно від того, чи виходив до нас хтось з отої хатки по лівій стороні, чи не виходив. А ми стояли. Ми не знали, чого ми вистоюємо, але ми стояли. І коли приходив найбільший відчай, з нами завжди була церква. З нами завжди були наші священники. Вони, як ніхто, розуміли, що робиться в наших душах. Били дзвони, коли була загроза, що вийде наша військова частина і її кинуть розганяти Майдан. Ми стояли, і священники стояли з нами. І сьогодні я від імені вас всіх хочу вам вклонитися, наші отці, наші духовні пастирі, за ту велику підтримку, бо це була єдина підтримка дуже часто, яку ми отримували і яка нам не дала зламатися. Дякую вам. Дякую всім героям, героям Майдану, героям війни. Не АТО, нема в нас АТО, в нас війна. Дякую тим, хто не склав зброї, хто не склав рук і хто не склав вервець, тому що в нас ще є молитовний Майдан, який триває до сьогодні. І люди моляться 24 години на добу, як молилися тоді, так моляться тепер. І сьогодні в цей великий праздник святого архістратига Михаїла просімо Господа, щоб послав оте небесне воїнство на чолі з святим Михаїлом. Воїнство, до якого входить і наша небесна сотня, і герої полеглі на сході України. І поставив те воїнство на наших кордонах. І допоміг здолати ворога, тому що те, що в людини неможливо, те є в Бога можливо. Дякую вам всім. Слава Україні! Слава Україні! Я ніколи нікуди не просився. І на обидва майдани в 4-му році теж ні мене ніхто не просив, ні я не просився. Я прийшов не тільки сказати, що я був учасником Майдану, нагадати про Майдан, нагадати про тих людей, яких біля мене м'ясо, тому що я стояв ззаду біля сцени на Майдані з бутилками Молотова і бачив ті носілки, що несли туди наверх всіх поранених і вбитих. Тим більше, що мені були позвонили, що просили шию медсестри, з якою я дитина, можна сказати, моя дитина, з якою я жартував, від якої я брав гайки, ніс на сцену, показував. Тобто дав на сцені, щоб сказати, щоб оберігалися від тих гайок, що зі з тих їхніх гранат летіли, тих світлошумових. І мені позвонили, що її шию перестрілили. Мій син був на інститутській, я збирався позвонити синові, що там стріляють снайпери, але я не дозвонився. Я переживав за всіх,
І навіть за тих внутрішніх війська, які здавалися, яких хотіли бити, я спасав їх, бо я все говорив хлопцям. Хлопці, кажу, полонених не б'ють, нема що їх бити, раз вони здалися. Коли йшов моя, тут один, можна відмітити багато хлопців наших, ми не згадали ще такого Ігора Стецька, який загинув не на Майдані, який загинув на Київській трасі. Він був активний учасник Майдану. І тут він пішов служити, служив у воєнній частині, їхав на машині, розбився, вічна йому пам'ять, він теж був. Так само, як всі, ходив чорний, тільки зуби було, зуби і очі було видно, і рвався весь час в бій. Я всіх називати не буду, бо дуже багато наших хлопців, Золочова і Бучинський, Петро, багато таких було активних, які рвалися в бій. Коли ще не було бою, наша частина рухалася, так би сказати, туди їхати. Я, Небіжчик, Золотник і Назар вночі поїхали і організували блок нашої частини тут в місті і там на полі, на другому КПП. Ми з Назаром стояли до ранку, тоді зібралися люди. І тож ті всі активні учасники, де я був ініціатором створення самооборони Золочівської, які потім пішли в самооборону, теж я вже називав прізвище Стецько і більшість тих, що в самообороні, зразу там організувалася, можна сказати, там же організувалася самооборона. Знаєте, я перед мітингом, я казав, не буде людей. Коли ми організовували колись, ремонтували хрест, там відновлювали на Підлиській горі, я теж був тоді песимістом, казав, що не прийдуть люди. На тоді було дуже багато, а зараз ми повинні, люди добрі, ми повинні все-таки не бути рабами, ми повинні приходити сюди, ми повинні молитися, ми повинні пам'ятати свою історію, своїх людей, які загинули. Дуже мало є нас нині, але тоді я маю на увазі на Підлиську. Я не знаю, як то так сталося, що йшло дуже багато народу. Я казав, що ми все-таки відстоїмо Україну, а зараз нас мало. Ну, я думаю, ми все-таки відстоїмо і переможемо Путіна. Слава Україні!